Підсумовуємо події, що трапилися сьогодні, 22 вересня. Вітаю вас. Писати слова «Росія» та «Москва» можна з малої літери. Відтепер це не помилка. Про це повідомила Національна комісія із стандартів державної мови «Україна та Польща» на фінішній прямій стосовно зернового питання, а російська армія продовжує знищувати цивільне населення України. Рашисти завдали удару по центру Кременчука. Є загиблі й поранені. Далі більше в нашому традиційному огляді. Ні дня без обстрілів цивільного населення. На Херсонщині через російські атаки загинули 7 людей, понад 10 осіб поранено. Пошкоджено 210 об'єктів. Загалом за добу війська РФ гатили по регіону 82 рази, вистріливши 383 снаряди з мінометів, артилерії, безпілотників, танків та авіації. 20 поранених за добу на Донеччині. Російські війська завдали понад 30 ударів по мирному населенню. Окупанти обстріляли 16 населених пунктів. Пошкоджено 35 цивільних об'єктів. Чи не найбільше на Донеччині дісталося Курахову. Протягом доби рашисти також цілили по Сумщині та Куп'янську, що на Харківщині. Знищено приватні будівлі та гаражні приміщення. Вибухи у тимчасово окупованому Севастополі. Ракетою «Storm Shadow» знищено штаб Чорноморського флоту. Над бухтою здійнявся величезний дим. Прохід для суден рашисти перекрили. В повітряних силах України уже прокоментували інцидент. Мовляв, ми ж обіцяли, що далі буде. Горить за 30 кілометрів від Севастополя у Бахчисараї. Там могли влучити у військову частину. Яскраве відео знищення російського протитанкового ракетного комплексу «Штурм-С». Локація – Запорізька область. У тій ж Запорізькій області українські пілоти за допомогою гелікоптерів «Мі-8» насипають ворогу. Очі годі прибрати. А це кадри, де росіяни стріляють по своїх із важкої вогнеметної системи «Сонцепьок». Чи то переплутали, чи то війну хочуть пошвидше завершити – невідомо. Відомо точно – це Запорізька область. А відео опублікувала 47-ма українська бригада. Результативний візит Володимира Зеленського до Вашингтона. Президенту України вдалося домовитися із президентом США Байденом стосовно нового оборонного пакету. Американці пообіцяли нам надати більше протиповітряних систем оборони, артилерії, снарядів, інженерних засобів. Засобів та навіть невелику кількість ракет «Атакамс». Також Україна не лише отримуватиме зброю, а й спільно з американцями її виготовлятиме. Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, ППУ. Затримали ще 3 військових комісарів, які за хабарі допомагали ухилянтам виїжджати за межі України на підставі підроблених документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Тариф за такі послуги – від $500 до 8,5 тисяч умовних одиниць. Митець «Зенуз» за допомогою штучного інтелекту візуалізував повсякдення українських сімей. На світлинах згадують Нікополь, який обстріляла російська армія. Попри війну, люди продовжують жити, які б побутові незручності у них не виникали б. Вона все життя проєктувала будинки для львів'ян, а на старші літа залишилася без даху над головою. Наталія Гоштанар, уродженка села Ставчани. Її родинну оселю 15 серпня зруйнувала російська ракета. На щастя, на момент прильоту усередині особняка нікого не було, проте будинок та подвір'я знищені вщент. Нині жінка разом із сином просить про допомогу, бо лише своїми силами відновити оселю їм не вдасться. Щовесни цей будинок потопав у цвіті яблунь. Урожай був такий, що власникам вистачало начавити соку на увесь рік собі, ще й сусідам плодів роздати. Тут родина Гоштанар жила не постійно, але часто приїжджали у вільний час зі Львова, аби відпочити. Все змінила російська ракета. Як почалася війна, то була така думка, що в селі Ставчанах набагато спокійніше перебути війну, ніж у Львові. Ми не вгадали. І що саме прилетіло? Саме от в цю ділянку, прямо в той будинок, який ми собі вважали за найбезпечніше місце. Відтепер на місці подвір'я пустка. Оселя зруйнована до фундаменту, а колись квітучі дерева стали вуглинками. От ще сходи, можна піднятися. Ой, нога, правда, болить. Ми на веранді, тут стояв стіл, там була ванна.
канапа коло стола стояла. З веранди можна було зайти на кухню. Ось лишилася підлога, ми акуратно зняли підлогу з кухні. От тут позаду мене була вітальня, тут нічого не лишилося. І було ще дві кімнати по той бік. Що лишилося, знаєте, в Бородянці півник, а в нас таке маленьке блюдечко від сервіза. То тепер наша реліквія. У будинку більш-менш уцілів тільки підвал, де колись зберігали картоплю. Ось це наш підвал. Це саме міцна частина будинку. Зараз ми там ховаємося від дощу. Давайте зайдемо і подивимося всередині. Оце дійсно саме безпечне місце, бо тут навіть можна перебути ракетний обстріл. Тут стеля, стіни лишилися неушкодженими. То, що нам кажуть, ховайтеся в укриття, це дійсно має зміст. Мрія Олександра і Наталії – відновити будинок. Їхня родина володіє цією землею майже 150 років, а сад закладав ще батько Наталії. До слова, обгорівші стовбури нещодавно почали квітнути. Це є наша сімейна хата, це є пам'ять. Її, ну, не може ділянка стояти порожньою і заростати. Має життя повертатися. Я ще маю таку мрію – закласти новий сад. Щоб продовжити оту ту таку, знаєте, добру справу своїх рідних, яких вже нема з нами. На відбудову помешкання сім'я Гоштанар отримала 80 тисяч гривень від місцевої влади. Також подали заявку у програмі «Є відновлення». Але коштів, що є, нині недостатньо. Аби відновити оселю, за підрахунками Олександра, потрібно мінімум 30 тисяч доларів. Нам треба все. Нам треба від цвяхів до дерева, до бетону. Цегла, ну, абсолютно все, що необхідно для будівництва. Нам треба кошти. Нам допомогла ОТГ, ось, але цього трохи, ну, цього замало, звичайно, це ні про що. Допомогти родині Наталії та Олександра можна, перерахувавши кошти на карту Приватбанку. Її номер 51 68 74 56 64 96 89 03. Також домовитися про іншу підтримку можна за номером пані Наталії плюс 38 067 67 00 12-4. Вікторія Кордубан, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Пригадуєте, над ранок 9 вересня в одній із шкіл Самбора трапилася надзвичайна ситуація. У відділенні харчоблоку щось вибухнуло, підозрюється, був бойлер. У закладі освіти навчається понад 400 учнів перших 9 класів. Втім, до школи вони не ходять уже 2 тижні, навчаються дистанційно – і гадки не мають, коли повернуться за парти. За цей час, стверджують розлючені батьки, міська влада Самбора палець об палець не вдарила, аби наблизити цей довгоочікуваний для усіх день. Мешканці дивуються, як у сусідньому Дрогобичі після російської атаки 16 лютого в одній із гімназій за 4 дні вдалося відновити усі пошкодження та очне навчання, а в Самборі товчуть воду у ступі. Наслідки і вибуху, і діяльності місцевих органів влади бачила Тетяна Діяк. На подвір'ї понівеченого комунального закладу Самбірської міської ради гімназії номер 9, наче біля розбитого корита, нас зустрічають зневірені батьки. Втомилися, адже вже 2 тижні вони щодня шукають вихід, як поєднати дистанційне навчання дітей з роботою в той час, як місцева влада, переконують, навіть не намагається знайти рішення. Цього року цей заклад прийняв чимало дітей-переселенців, та навчанням в соціумі вони потішились 4 дні. Я просто в шоці, як місцева влада не може нічого зробити. В нас Харків обстрілювали, на другий день вночі виходили прибиральники, прибирали скло, і на другий день люди вже їхали на роботу. Це треба таку можливість використовувати, що в нас школа офлайн. Ви просто собі не представляєте, як це важко онлайн займатися. Я думаю, що школи закрити хочуть. От просто закрити. На туалет було 2 мільйони. А тут нещасних мільйон виділити на ремонт столової? Я думаю, що вони можуть то виділити. Наша влада могла б тому посприяти і школу нам відкрити. А як ні, то ми, напевно, з понеділка, от тут є 400 дітей, вони всі підуть у міську раду вчитися. А де інакше? Тому що вже нам терпець уривається. Батьки вибухають емоціями, поки влада з правоохоронцями 2 тижні з'ясовують, що ж вибухнуло в приміщенні харчоблоку. За фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
А нам відкривають вхід до приміщення, і ми бачимо, що звідти за 14 днів не спромоглись навіть вивезти сміття. Вибуховою хвилою знесло внутрішню перегородку, пошкодило 15 вікон, систему вентиляції. Тріщини бачимо і на стелі. На щастя, інцидент трапився вночі, і ніхто не постраждав. Найбільше шкоди вибух накоїв у приміщенні для миття посуду. Там руїни. Техніка, на якій готували гарячі обіди, справна. Батьки вже погодились на деякий час залишити дітей і без них. Батьки були задоволені харчуванням, в нас було здорове меню, тобто передбачене вже новими нормами харчування. Все було гаразд, ну а там були приміщення для миття посуду і поряд були приміщення для приготування їжі. Школа ніколи не була газифікована. Одна із версій – вибухнути міг бойлер. Його після інциденту розірвало на друзки. Скільки років техніці директорка, яку відсторонили від виконання обов'язків на час розслідування, гадки немає, каже, дуже стара. За роки керівництва буквально засипала засновника школи Самбірську міську раду зверненнями і з проханнями оновити технічну базу харчоблоку, призначити людину, яка б перевірила електрообладнання, провести ремонт кухні тощо. Виконувачу обов'язків начальника відділу освіти Богдану Лисейку. У зв'язку із відсутністю у штаті Самбірської школи-ліцею імені Андрія Струся, інженера-енергетика, прошу надати прізвище, ім'я по батькові людини з відповідними дозвільними документами, яка буде відповідальною за електрообладнання Самбірської школи-ліцею імені Андрія Струся. Директорка Оксана Цимбрила. Не отримала відповіді тоді, немає реакції й нині. Після інциденту школі не забезпечили навіть охорону. Допомоги від міської ради дочекалися у вигляді декількох дерев'яних плит, якими зашили вікна. Чому влада зайняла таку позицію і не хоче взяти участь у наданні нам такої елементарної допомоги? Адже керівник фізично не зможе відкрити заклад освіти для очного навчання, якщо не будуть відповідні обстеження відповідними кваліфікованими працівниками з приводу безпечності будівлі. Чи планують перевіряти на аварійність будівлю, виділяти кошти на ремонт та прибирання сміття? І чому не реагують на запити керівництва школи впродовж років? Можливо, інциденту вдалося би й уникнути, якби вчасно до закладу скерували електрика. Запитуємо заступника міського голови Самбора. Найближчими днями розбір оцих того, що утворилося внаслідок вибуху, буде проведено. Працівники, це буде забезпечити відділ освіти, присутності працівників, як я вже казав, прокуратури та національної поліції. Оскільки розслідування триває, розбирати завали в школі можна лише після дозволу і в присутності правоохоронців, адже під ними можуть бути елементи, які спричинили вибух. На найближчій сесії міськради на ремонт планують виділити щонайменше 3 мільйони гривень. Найбільша затримка в пошуку будівельного експерта, який би обстежив будівлю на аварійність. Немає в структурі Самбірської міської ради, тим більше відділюється, осіб, які мають відповідну ліцензію для того, щоб можна було цей висновок надати. Але сьогодні вже поставлено термінове питання, що управління капітального будівництва повинно знайти будівельну організацію, яка може це зробити. Поки закони і права старшокласники вивчають дистанційно. За учнями сумують світлі та яскраві класи. Незвично порожні восени коридори. Усе це впродовж років керівництво школи ремонтувало завдяки участі в конкурсах мікропроєктів від Львівської обласної ради. Співфінансування того чи іншого проєкту місцева влада не здійснювала. Здійснювали батьки. Вони, як і діти, знають, що мають право на якісну освіту. Вдома як-то скучно, друзів нема. Хочу свою вчительку, щоб в класі мені пояснила. Тетяна Дієк, Олег Гасюк, програма «Очі». До Самбірського районного ТЦК знову прикута увага. Ще не вщухли розмови стосовно побиття в стінах установи чоловіка, а в центрі комплектування – новий скандал. У його начальника Національне агентство з питань запобігання корупції виявило необґрунтовані активи. Йдеться про об'єкти нерухомого майна, які декларант та його дружина придбали впродовж 20-22 років.
Воєнком виправдовується, що нерухомість була набута за рахунок заощаджень сім'ї за попередній період, заробітної плати членів родини, а також подарунка від матері у розмірі 42 тисяч доларів США. Однак, аналізуючи доходи декларанта та видатки родини за останні роки, НАЗК встановило, що начальник Самбірського районного ТЦК не мав можливості придбати майно в законний спосіб. Різниця між вартістю нерухомості та офіційними доходами родини становить понад 4 мільйони 400 тисяч гривень. Національне агентство з питань запобігання корупції. Матеріали моніторингу способу життя щодо воєнкома передано до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для вирішення питання щодо звернення до суду з позовом про визнання активів необґрунтованим та стягнення їх в дохід держави. Дочекатися маршрутку після 21-ї місії неможливо. Львів'яни скаржаться, що у вечірній час дістатися прем'єром з Левандівки на Сихів можна лише на таксі або на своїх двох. Чому виникла така проблема та чи змінять графік роботи транспорту, дізнавалася наша знімальна група. Особливо гостро проблему з транспортом львів'яни відчули у вересні. Школярі та студенти повернулись на навчання, а відповідно рух на дорогах став інтенсивніший. Не побільшало тільки автобусів у вечірній час. Після 21-ї практично неможливо добратися. Після 21-ї практично нереально виїхати, тому що багато хто з'їжджає з рейсу, і вони просто не зупиняються і приїжджають. Ввечері остання маршрутка їде, по-моєму, 8:30 звідси з Рясного. Нікуди навіть у Рясний один не доберешся. А з центру взагалі неможливо виїхати. Ну, в час пік, що зранку, що ввечері. Люди добираються на таксі. Два маршрути, колись було 9. Керівник міського управління транспорту пояснює, громадський транспорт не їздить ввечері, бо бракує водіїв. Від початку повномасштабної війни ця професія стала дуже затребуваною. На даний момент немає можливості підняти, збільшити час курсування транспорту. З чим це пов'язано? Для того, щоб ми продовжили там ще на годину чи дві, згідно закону про працю, нам потрібно дати додаткову зміну водіїв. Та? Тобто нам потрібні додаткові водії, щоб забезпечити ці вечірні рейси. Аби транспорт курсував до 23-ї години, львівському АТП-1 потрібно ще 150 водіїв. А поки автобуси їздять до 21-ї, рятують трамваї та тролейбуси. Вони на маршруті до 22-ї, а подекуди й до 23-ї години. Не розважати, а допомагати – такою є місія лікарняних клоунів, людей, спеціально навчених працювати з дітками, які з різних обставин опинилися в стінах медичних установ. У більшості країн Європи та Сполучених Штатах Америки лікарняний клоун – це повноцінна професія, започаткована ще в 80-х роках минулого сторіччя. В Україні це волонтерська ініціатива. Зокрема, благодійний фонд «Крила надії» провів у Львові вже четверту школу лікарняних клоунів. Стати лікарняним клоуном – не пересічне бажання, але волонтери четвертої школи надзвичайно вмотивовані. У мене в сім'ї був досвід хвороби близької людини, в якій дуже була потрібна допомога з боку, і тепер хочеться віддати соціальний борг. Це новий досвід, але я думаю, що має бути все класно. Новачків чекають три насичені дні теорії та практики. Оскільки робота лікарняного клоуна значно глибша, аніж просто дарувати людям усмішку, досвідчені в цій сфері Тьома та Пончик проводять тренінги. Аби навчити не тільки там жартів, як надувати кульки, перевертатися, а як правильно реагувати на поведінку дитини. Чим можна допомогти в цей момент дитині? Взагалі правила, що не робить клоун, коли він приходить в палату до дитини. Відтак те, що зовні виглядає дуже весело та смішно, як от катання в уявному потязі. Або ж інтерв'ю, де замість мікрофона щітка. Ти любиш ті колбаски, чому ви їх любите? Насправді має на меті стабілізувати емоційний стан дитини. Цим, власне, лікарняна клоунада відрізняється від естрадної. До того ж, це гарний спосіб розрядити не лише дітей, але й їхніх батьків. Діти наші зараз в такому світі живуть, що мало того, що війна, то ще їх хворіють час від часу. Психологічно-емоціональний стан піднімається. Лікарняні клоуни – це також і своєрідна емоційна підтримка медичного персоналу. Адже разом із хорошим настроєм вони дають можливість відволіктись від рутинних справ. Дівчатка, Яшка, подруга, вам сьогодні лікувала нас. Цьогоріч випускниками школи лікарняних клоунів стали 5 волонтерів.
Вони декілька місяців ходитимуть та спостерігатимуть за роботою професіоналів, а лише тоді працюватимуть самостійно. Загалом у благодійному фонді «Крила надії» опанували лікарську клоунаду – приблизно 20 осіб. У межах Європейського тижня мобільності та Дня без авто одна з центральних вулиць Львова на день стала пішохідною. Перекрили частину вулиці Січових Стрільців, аби показати, що вона може бути зручною для всіх, а не лише паркувальним майданчиком. Сьогодні у Львові відзначили День вулиці Січових Стрільців. Мешканцям міста хочуть показати, що вулиця може виглядати по-іншому, без повної перебудови та реконструкції. Адже саме тут у навчальний період проходить дуже багато людей. Ми не говоримо, що ми будемо цю вулицю робити пішохідною наразі. Ми тільки вивчаємо таку можливість, та і цей захід є саме для того, щоб вивчити потенціал цієї вулиці бути пішохідною. Також паралельно вивчається, як це впливає на трафік на сусідніх вулицях. Тут також ми задіяли студентів політехніки, які проводять підрахунок і пішоходів, і інших видів транспортних засобів в цей день, і також в дні, коли вулиця буде відкрита для трафіку. Щоб ви зробили з нитки і бляшаної банки. Вигадати вуличні витівки пропонують не лише малечі, а й дорослим. Найбільше охочих зібралось постріляти з рогатки. Моє враження таке, що таке повинно бути всюди, не тільки у Львові, а по цілій Україні, щоб люди були зацікавлені, то інтересно. Замість затору з автомобілів на дорозі майстер-клас з фехтування. Містяни навчались відбивати удари, робити випади і вражати рапірою точно у ціля. Комусь більше до вподоби настільні ігри. На звику людські кістки. Стегнова, променева, ліктьова, гумілка вистачить. На сусідніх локаціях можна зіграти у великі вуличні шахи або позмагатись у бадмінтон. Подобається. Це таке вперше на нашій вулиці. Для любителів активних видів спорту тут є велостанок. На ньому учасники тренуються на витривалість. Також їм розказали лайфхаки для велосипедистів. Футбол для осіб з ампутованими кінцівками – найбільш масовий цей вид спорту в Туреччині. У сусідній Польщі є чемпіонат країни і сильна чоловіча і жіноча збірні. Два тижні, як у Львові, теж почали тренування з футболу для людей з ампутаціями. Хто ними займається, головне, як долучитися до команди, знає Алла Васьковська. Костянтин Кашула повісив буци на цвях після того, як втратив ногу в лютому під Бахмутом. Раніше вдома на Закарпатті грав і у футбол, і в футзал. Приїхав додому, копочки викинув, футзалки викинув, бо думав, що все, футболом не буду займатися. Навіть не думав про такі зміни, що втрачу ногу і буду обратно займатися футболом. З першого ж тренування Костю запросили у збірну України. Її основний склад – це київські футболісти, які почали тренуватись у столиці з червня. У жовтні ж команда візьме участь в лізі націй з футболу серед людей з ампутованими кінцівками. Особливості цього виду гри мільйонів тут грають без протезів на милицях. Польові гравці – спортсмени без ноги, воротарі – без руки. Хмельничанин, військовий 101-ї бригади ТРО Сергій Іванов вже друге тренування на позиції голкіпера. Руку втратив у квітні, захищаючи Бахмут. Поки що, власне, вчуся і призвичаюся, як це можна зробити. В один кут, якби зрозуміло і звично, в інший кут поки що ні. Я просто дуже любив грати в футзал і саме на позиції воротаря. Грав у футболці клубу «Баварія Мюнхен», і тому хлопці прозвали мене Мануель Нойєр. На тренуванні є і такі, хто ніколи не грав у футбол. Для Володі Малихіна з Харкова це третє в житті футбольне тренування. Раніше займався боксом, залишився без ноги, рятуючи побратима. Підірвався на міні під Бахмутом. Зато тепер ногті срізати не треба, мізинцем не больно буде біться об стулку або об стол. А скоро вже і протез буде, так що ми не інваліди, а кіборги спортивні. Я і в гори піднімаюсь, і на бокс от скоро піду. Спробую, як без однієї ноги рівновага буде. І футбол, я за любий кіпіш. Футбольне тренування завжди починають з розминки. Далі вправи з м'ячем, кутові, паси, комбінації, удари по воротах. Легенько і стараємось віддати в ногу. Не вліво, не вправо, а в ногу. Ти не знаєш, як на милиці правильно стати, як ударити, як замахнутися. Бо пробуєш, хто правша був правою ногою, замахнутися, на правої ноги нема. Так що приходиться лівою грати. На завершення тренування – два тайми по 5 хвилин гри. Давай, Костя, сам! Рішай! 3-0!
Тренування для осіб з ампутованими кінцівками організовує згромадження Салезіян Святого Івана Боско. Зараз тут футболом займаються пацієнти Центру комплексної реабілітації «Галичина» та «Суперхюмен». На першому тренуванні було четверо хлопців. Зараз вже є 9 осіб. Тренує і координує футбольний проєкт Богдан Мельник. Це зовсім нове. Насправді, хоча я і закінчив університет фізичної культури за спеціалізацією відповідною, ми вчимось разом. Ми обговорюємо до тренування, після тренування, якісь особливості вправ, тому що ми будемо разом рости. На тренування запрошують усіх, хто має бажання. Тут неважливі попередній досвід у футболі чи спорті загалом. У планах організаторів – робити футбольні табори вихідними у центрі Боско. І в майбутньому – започаткувати чемпіонат України з футболу серед осіб з ампутацією. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі». Сильні хлопці, грайте в футбол, незважаючи ні на що. Це все на сьогодні. Гарних вам вихідних. На все добре.